Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і мова сьогодні йтиме про Мюглер. Зовсім нещодавно згасла зірка видатного дизайнера, кутюр'є, художника, фотографа, режисера-постановника модних шоу з елементами епатажу та рок-фестивалей Тьєрі Мюглер. Він створив свій власний всесвіт достатньо юному віці і у 1973 році вже відкрив свій власний модний дім під назвою Тьєрі Мюглер. Серед інших кутюр'є того часу Тьєрі Мюглер дуже відрізнявся саме своєю манерою вигідно підкреслювати жіночі принади, використовуючи скло, люстерко, латекс, шкіру. Серед прихильників його творчості були такі світові зірки, як Девід Боуї, Джордж Майкл, Мілен Фармер, Леді Гага, Бьонсе, а українська телеведуча Марія Єфросиніна досить часто з'являється у сукнях від Тьєрі Мюглер. За 20 років успішної дизайнерської кар'єри Тьєрі Мюглер вирішив розширити свої творчі горизонти і у 1992 році у співавторстві з парфумером Олів'є Кресп було створено перший аромат під брендом Тьєрі Мюглер, який носить назву «Ангел». До слова, парфумерна формула узгоджувалась понад 500 разів, поки не була доведена до досконалості. Тьєрі Мюглер не бажав, щоб в ароматі були присутні квіти, а він хотів, щоб аромат відтворював аромати його дитинства. Це аромати випічки, яку готувала його мама, аромати різдвяного ярмарку, які були в його рідному місті Страсбург. І парфумеру Олів'є Кресп це вдалося на всі 100%. У моїй парфумерній колекції є ангел у вигляді комети в такому красивому футуристичному флаконі, дизайном якого займався сам маестро, і ковпачок на магниті у вигляді зірки. Всі флакони від Мюглер перезаповнюються, з легкістю його можна відкрутити. І саме версія 2011 року у вигляді туалетної води – моя найулюбленіша. І навіть незважаючи на концентрацію туалетної води, це дуже насичена, потужна композиція. І цей аромат, незважаючи на його насичену парфумерну композицію, до складу якої входять і пачулі, і праліне, і ваніль, для мене цей аромат все-таки аромат про свіжість, аромат про деревину з великою кількістю перцю. Все це спочатку він пахне і мандаринами, і хвоєю. Потім, коли він гріється на тілі, я починаю відчувати всі радощі різдвяного ярмарку, де з діжки дерев'яної полум'я горить, де пахне карамель, де пахне ваніллю і де розливають гарячий шоколад зі спеціями. Це не начебто ангел з легкою перчинкою. Аромат, який створює атмосферу свята, і аромат, яким хочеться найчастіше користуватися якраз напередодні новорічних свят. Цей аромат для мене лишається ароматом для прикрашання своєї оселі напередодні Нового року та Різдва. Цей аромат, який пахне водночас і свіжістю, і в ньому все-таки відчутні відголоски свого старшого брата. Але якраз світла сторона першого ангелу, вся концентрація її ось в цьому блакитному флаконі. Стійкість ароматів від Мюглер запаморочлива. І навіть незважаючи на концентрацію туалетної води, ось в цій кометі, аромат відчувається по кілька днів, навіть невеликою дозою нанесення. Цей аромат присутній і він помітний. На нього звертають увагу оточуючі. І не начебто щось знайоме пахне. Так, тому що це дійсно аромати
того, що у нас постійно знаходиться в оселі. Це цукерки, це цитруси і це елементи дерева. І все-таки аромат, який лишає слід на одязі, аромат, який лишає слід у приміщенні, навіть коли я його покидаю, і аромат, який лишив слід у моєму серці, я його, звісно, що буду дозаповнювати, коли він в мене закінчиться. І сам витвір мистецтва, який вийшов з рук великого маестро Тьєрі Мюглер, просто неперевершений. Мій флакон ще старого випуску з підписом Тьєрі Мюглер. І до кожного аромату додається конверт. І можна зайти на сайт Мюглер і скористатись пропозицією, яка вказана ось саме в таких конвертах в кожній коробці аромату від Мюглер. Кілька років тому Тьєрі Мюглер залишив компанію і бренд носить назву Мюглер. Стався ребрендинг і на флаконах нового випуску вже залишається лише прізвище без ім'я. Такою була моя розповідь про улюблений аромат від Тьєрі Мюглер. Дякую, що залишалися зі мною і до скорих зустрічей. Бувайте!